Вітаємо в студії «Вечірпно». Гість нашої студії сьогодні – секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Олександр Романович, вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір. Мені дуже приємно, що нарешті ми дочекалися вихіду прямого ефіру «Вечірпно» сайту, який себе створив. І я вдячний колективу сайту, дівчатам, хлопцям, які тут працюють, за те, що вони такі є справжні. Я бажаю вам, щоб сьогоднішній день він був тим днем, який розпочне вашу дуже серйозну кар'єру на рівні державному. Ми дякуємо за всі гарні слова. Я насправді хотіла почати ось з чого. Ми останній раз ми спілкувалися в цій студії 1,5 роки тому. І насправді зараз складається таке враження, начебто нічого не змінилось, правда? Це та ж студія, ви так само секретар Черкаської міської ради, але в вашій роботі багато чого змінилося, тому що якщо раніше ви були, скажімо, в жорсткій опозиції до екс-міського голови Одарича, то сьогодні ви працюєте і демонструєте таку майже єдність і цілісність із мером Бондаренком. Ви себе як більш гармонічно почуваєте, в якій ролі? Бондаря-опозиціонера чи, скажімо, людини-команди? Скажу так, майже єдність такого не існує, є єдність, є повне порозуміння розвитку міста Черкаси. І знаю для себе і розумію те, що тільки коли виконавчий комітет, міський голова, коли депутатський корпус, секретар міської ради має одне бачення розвитку міста Черкаси, тільки тоді у нас може і буде відбуватися той розвиток, який ми запланували собі в цьому році. До речі, хочу сказати, що цей рік він дуже важливий для міста Черкаси, тому що ми вперше впровадили програму соціально-економічного розвитку міста на 3 роки. Що це означає? Це означає, що мешканці міста Черкаси, згідно цієї програми, можуть для себе розуміти, що буде відбуватися в Черкасах протягом 3 років. Скільки буде будуватися дорога, скільки буде ремонтуватися школа, як довго буде відновлюватися робота одного чи іншого там, закладу медичного або навчального. Тому це дуже важливо для нас, в першу чергу, для людей, які на даний час опікуються містом, і для мешканців міста Черкаси, які розуміють, що їх чекає протягом 3 років. У мене насправді наступне питання також було про ПСР, тому що буквально у вівторок члени виконавчого комітету проголосували за програму соціально-економічного розвитку, і тепер, власне, слово залишається за депутатами міської ради. Власне, в чому питання? А на що будете робити акценти в цьому році? Чим взагалі ця програма соціально-економічного розвитку буде відрізнятися від попереднього, ну, окрім, звичайно, терміну планування? І взагалі, які новинки і нововведення готуєте для жителів міста? Ну, скажімо так, ми будемо продовжувати ту роботу, яку ми розпочали в минулому році. Буквально, ну, з повною, скажімо так, відповідальністю можу сказати, що до цього, до 13-го року, до 14-го року, майже не відбувалося капітальні видатки на утримання шкіл, на утримання садочків, на утримання закладів охорони здоров'я. У нас майже не відбувалося тих робіт, які дозволять забезпечувати безпеку і комфорт в місті Черкаси, а це безпосередньо за програмою енергозбереження і енергоефективності, це освітлення, це євродвори, якби зараз деякі, скажімо, засоби масової інформації не казали, що це робить недоречно, але хочу вам всім завірити, що за один рік євродвори ніхто ніколи не зробить, коли до цього 20 років ніхто нічого не робив. На це нужен певний час. Але якщо безпосередньо ми кажемо про, скажімо, територію, яка є на балансі і балансоматорі служби утримання будинків, от безпосередньо на окрузі, де був я обраний депутатом, то там зараз зроблені саме і
ті дороги, я їх так називаю, знаєте, по, як в минулому наші батьки, діди казали, козліні тропи. Да? Тобто це ті тропи, по яким дійсно люди постійно ходять. От вони їх вибрали і вони по ним ходять. От саме за таким прицином було викладено мощення ФЕМом, щоб люди таким чином ходили до школи, до садочку, виходили з дому, йшли на зупинки свої. І не безпосередньо на окрузі мікрорайону Шкільна, так воно і є. Вже не ходять вони, не збивають, скажімо, там чоботи у лужах, у багнюці, а йдуть собі нормально. Це насправді такий історичний підхід до будівництва. Ну, але це визначають люди. Це і кажуть, євродвори, вони робляться для кого? Для людей. Все. Тому ми будемо і далі робити ці роботи. Також, як родзинка, про те, що ви питаєте, дуже є велике бажання у нас збудувати льодовий палац. Це є співфінансування, де кошти буде давати і міський бюджет, і державний бюджет. Да, це дуже серйозне, потужне буде таке будівництво, але я вважаю, що саме в цьому льодовому палаці безпосередньо, крім того, що будуть грати діти в хокей, займатися фігурним катанням, там буде ще площадка волейболу, футболу, баскетболу. І це буде, знаєте, такий сучасний комплекс, який дійсно дозволить розвиватися дітям нашим, не сидить у цих айпадах, айфонах. У мене дійсно у своїй у родині є така проблема, бо приходжу додому, діти сидять там і... Ну, ви думаєте, будівництво льодового палацу? Я абсолютно впевнений, що ми маємо їх забирати, ці айфони, і вести, щоб вони займалися ще спортом. Ну, от, на даний час у мене така боротьба відбувається з дітьми. І все-таки я молодшого сина вожу на футбол, середнього сина вожу на танці, він займається репом. Ну, да, і донька старша навчається в Києві, тому все роблю для того, щоб діти розвивалися, крім, скажімо, того, що вони сидять в інтернеті, вони ще мають займатися і, ну, розвиватися фізично. Це буде такий спортивний центр, так, для містян, для дітей. Це дуже-дуже це важливо. Крім того, ми будемо оновлювати далі сферу відпочинку, це комунальне підприємство «Дирекція парків», їм на баланс зараз передані пляжі. Відповідно, будуть наші пляжі мати вже привабливий вигляд. І одна із родзинок, яку ми плануємо зробити в цьому році, це сквер хіміка «Сухий фонтан» зробити такий самий, як в долині Троянд, і встановити колесо огляду. Ну, довгоочікуване, і ви розумієте, нам треба це робити, тому що коли ще я був керівником комунального підприємства «Дирекція парків», то це був 2013 рік, коли ми могли встановити колесо за 3 мільйони гривень. Зараз це обійдеться бюджету вже 9. Якщо ми це не зробимо в цьому році, за час воно стане вже 15. Ми ж долари не заробляємо. Ну, так трапилося, що наша зараз економія, вона залежить від курсу долару. Тому нам максимально треба швидко робити. На даний час гроші, які заходять в бюджет, їх треба максимально швидко використовувати, тому що вони обезцінюються. Тому чим більше ми заплануємо собі, чим більше ми поставимо собі задачу, тим більше ми виконаємо. І нам треба саме рухатися в цьому напрямку. А як кажуть нащадки, вже там будуть нас уже або прощати, або ні, але ж вони будуть бачити, що їхні батьки все робили для того, щоб підняти з колін наше рідне місто. Ви почали говорити про дирекцію парків. Давайте продовжимо, тому що буквально 23 січня на своїй сторінці Фейсбук ви пишете, цитую дослівно: «Дякую міському голові Анатолію Бондаренку, який довірив мені допомагати втілювати проекти комунального підприємства «Дирекція парків». Що означає це, що відтепер ви будете офіційно курувати цей напрямок і це комунальне підприємство? Як я вже сказав, що у нас дуже багато планів в цьому році, що стосується комунальному підприємству, що треба зробити. І маючи вже серйозний досвід роботи як керівника, 7 років я працював керівником комунального підприємства «Дирекція парків», дуже було логічно, я дякую Анатолію Васильовичу Бондаренку, що він все-таки дав мені цей напрямок додатково, крім того, як секретар міської ради опікується депутатським корпусом і контролювати роботу сесійної
надати ще можливість опікуватися комунальним підприємством. Наскільки це взагалі є в правовому полі? Тому що згідно закону, у вас там чітко визначені ваші повноваження, обов'язки. Наскільки взагалі те, що ви куруєте комунальне підприємство? Значить, стаття 42 закону України про місцеве самоврядування, де кажеться, що розпорядження міського голови визначаються безпосередньо, скажімо, ті повноваження, які він має як міський голова надавати. Я вам більше скажу, є обласні центри, де секретарі міської ради взагалі опікуються департаментами, такі як архітектура, житлово-комунальне господарство. Ви хотіли б на себе взяти ще такий тягар? Ви знаєте, я готовий взяти на всю себе ту роботу, яку надасть мені Анатолій Васильович Бондаренко як міський голова. І я впевнений, що я цією роботою справлюсь. Але це буде все тільки за згодою з міським головою. Це безпосередньо його право. Зрозуміло. Давайте перейдемо до теми саме транспортної, тому що спочатку 2017 року піднялась вартість проїзду як маршрутних таксі, так і в тролейбусах, але, на жаль, із підняттям цін не відбулося очікуваного покращення і послуг, саме надання транспортних послуг. Ви ініціюєте створення депутатської комісії, яка б зайнялася перевіркою якісті надання транспортних послуг по місту. Чи може взагалі бути така ситуація, що міська рада розірвить угоди із недоброякісними, недобросовісними перевізниками? І, зокрема, якими маршрутами ви незадоволені найбільше? Ви знаєте, я абсолютно налаштований рухатись в цьому напрямку, тому що буквально, знаєте, от я був на деяких прямих ефірах, де мені телефонували і казали про те, що там маршрут, я вже не буду зараз називати номери, але вони не відповідають, там є грубість з боку кондуктора, там не зупиняється по проханню і тому відбуваються сварки. То я дуже просив, дивіться, я дуже просив, щоб люди письмово зверталися. Ну так, зараз виписаний закон, що я маю, якщо реагувати, то реагувати безпосередньо на письмову заяву. Тому що коли от ми зараз спілкуємося, да, мене людина бачить, я її не бачу, я не розумію, хто дзвонить, я не розумію, яка є проблема в плані, ну, я її чую, але це треба викласти, зворотній адресу дати, зворотню, з ким я маю спілкуватися. Після цього ми викличемо людину і маємо тоді її, да, вирішувати. Але, як правило, от всі в прямому ефірі кажуть, але немає жодного звернення. Розумієте? Таке враження, що, ну, воно якби і болить, але моя хата з краю, я нічого не знаю. Тому, да, тому сьогодні, коли Олександр Згіблов вже у себе на сайті, на сторінці Facebook написав, що така є проблема, ще одна, коли він їхав на роботу, то, ви знаєте, ну, мене ж підковернуло, я зразу попросив підготувати звернення на міського голову про те, щоб створити комісію депутатську разом з працівниками виконавчого комітету, які опікуються безпосередньо транспортною, відділом транспорту. І я вам скажу так, громадські організації можуть долучатися до цього спілкування, але я не хочу цього робити піар. Я нарешті хочу зробити те, що має працювати. Тому, коли ми буквально вже завтра створимо цю комісію, я призначу, значить, термін, який ми дамо самі собі, це буде до 1 березня, надати пропозиції міському голові департаменту житлово-комунального господарства, де є транспортний відділ, про ті реальні речі, які опрацюють депутатська комісія, про те, що є правила. Якщо є правила, які вже порушені, нам про це доведуть, а це 2-3 порушення і угоди мають розриватися, то значить так воно і буде. Тому що дійсно те, що зараз відбувається, то або ми, депутати, втрутимося в цю ситуацію, або перевізники сядуть на голову. Може, це навпаки ті кроки і та ситуація, яка має підштовхнути і прискорити ту транспортну реформу, довгоочікувану так, на нашому місті? Воно, повірте, ну, так воно і буде. Інакше ми можемо журити один одного, там розглядати якісь так питання, але
ну, дуже, знаєте, дуже мені не подобається, але це має право на життя, коли люди кажуть про те, що ви все одно нічого не вирішите, тому що там хтось комусь щось заносить. Мені чути це дуже не, скажімо, некомфортно, і тому ми будемо робити все, щоб привести у відповідність дійсно ті правила, які ми на сесії міської ради затвердили, відповідність не для нас, а для перевізників, щоб вони поважали те, що їм каже влада. А влада на даний час і завжди вона обиралася мешканцями, якщо ми кажемо про місто Черкасу, і ми маємо захищати їх інтереси. Вас позаощі, але я думаю, ви про це прекрасно знаєте, часто називають батьком депутатів. Як ви взагалі оцінюєте роботу Ради цього скликання? І як ви ваші такі от особисті прогнози, що в 2017 році і в подальших роках вдасться зберегти ту більшість, і, так, скажімо, єдність і злагодженість в роботі депутатського корпусу? Настя, я вже неодноразово казав про те, що у нас нема більшості. І коли мене питали, чому, бо я казав, що у нас нема меншості. Це ідеальний варіант роботи депутатського корпусу в міській раді. Можуть бути питання, які, ну, сперечливі, знаєте, от, скажімо, якась фракція не погоджується, ми це все беремо до уваги, ми знаходимо, ну, багато, да, було у нас, от, скажімо, за ту каденцію, у нас багато було таких проєктів рішення, які з першого разу не проходили. Ну, та каденція взагалі була особлива, там що не сесія, то просто інформпривід. Ця каденція, значить, спокійніше, в цьому плані. Да. І якщо у нас були якісь, скажімо, непорозуміння, то ми вже або в комісіях, або безпосередньо на сесії вислуховували ті зауваження, їх враховували і голосували. Бажання працювати, все. Або можна не голосувати, тому що ти просто в опозиції, але я завжди пояснював депутатам, і я нарешті, ну, дуже радий, що вони зрозуміли, в опозиції до кого? Коли ти депутат Верховної Ради, де приймаються закони України, то да, є позиція, є бачення розвитку України. А коли ти депутат міської ради, то скажіть, будь ласка, коли ви приймаєте бюджет, ви в опозиції до кого? До школи, мікрорайону шкільна, або мікрорайону там, центру, або садочку на Луначарського, або Південно-Західного. Ви ведете до того, що міська рада – це не місце для політики. Так, це не місце для політики. Прийшов депутат в міську раду, працюй. Починаються вибори, агітуй, розповідай про свою роботу, щоб люди за тебе проголосували. Це вже зовсім інший період. Знаєте, от кажуть, що вибори – це як війна, да? Ну, це там перемогли, все. Хто переміг, прийшов, сіли, вирішили, домовились, працюйте тільки на благо міста. Я хочу вас запитати про СББ, тому що вас нещодавно назвали, власне, лобістом СББ, і навіть символічно, знак подяки, вручили вам пряничний будиночок. Так от, представники СББ заявляють про те, що вони готові в цьому році освоїти на отеплення своїх будинків близько 30 мільйонів. Натомість в програмі соціально-економічного розвитку передбачено близько 7. Ви, в свою чергу, говорите про те, що в тому році для СББ в Черкасах було зроблено 10 мільйонів. Говорите про те, що в тому році для СББ в місті Черкаси було зроблено скільки не зроблено в жодному місті України, і про те, що в цьому році фінансувати в такому обсязі СББ просто неможливо. Як буде взагалі розвиватися ситуація, як взагалі буде плануватися програма підтримки СББ в цьому році по місту Черкаси? Ми по відношенню ті ОСББ, з якими працювали в минулому році, які подали заявку, поступаємо абсолютно чесно. Ми закінчуємо з ними ті відносини, які ми розпочали. Це співфінансування, якщо це було нове ОСББ, 70 на 30, 70 міська рада, 30 безпосередньо ОСББ.
Що стосується капітального ремонту ліфтів, те ж саме, це сума десь 4,5 мільйона. Що стосується інших ОСББ, ми зараз готуємо програму, яка найближчим часом має вийти з змінами про те, що крім грошей, які надає місто, вони мають ще залучати гроші державні. Вони мають звертатися в банки, брати кредити. Ми готові гасити відсотки, але, будь ласка, користуйтесь грошима бюджету, грошима державними, банківськими. Чому? Тому що вони запросили 30 мільйонів, і їх збільшилось 2 рази ОСББ по місту Черкаса. Було 100, зараз 200. Завтра їх стане 500. І у нас нічого не залишиться, крім того, як ремонтувати будинки. У нас треба ще все-таки звернути увагу на капітальні роботи нових доріг, реконструкцію нових доріг. Багато чого треба ще загальних зробити, ніше. Тому ми просимо, щоб нас почули представники ОСББ, мешканці міста, які не будуть нічим ризикувати, абсолютно все залишиться так же, але крім того, що місто буде давати кошти, щоб вони ще користувалися цими послугами банка, які він буде давати ці кошти. Олександр Романович, ми вам дякуємо, що ви сьогодні стали гостем нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з секретарем Черкаської міської ради Олександром Радуцьким. Дякую, що були з нами. Дякую.